Перший турнір із вільної боротьби серед хлопців 8-12 років присвятили Дню Святого Миколая. Хотіли би виразити велике спасибо за підтримку охоронної компанії «Крок» і православному центру Георгія Побідоносця, благодаря которым сьогодні тут состоялся этот спортивний праздник. Головний суддя змагань і тренер клубу «Крок» Павло Бертачов дає останні настанови юним учасникам і суддям. Каже, саме з таких спортивних змагань і виростають майбутні чемпіони. Вони роблять тільки перші шаги в спорті, тому ми, як можемо, слідимо за цим, за безпечністю, проінструктували судді. Ну, от це є найсложнішим. І чемпіонки переконана 11-річна Ангеліна. Вона – одна з двох дівчат на змаганнях. Просто мені подобалося їздити на соревновання і займати хороші місця. У світових рейтингах українські спортсменки з вільної боротьби посідають лідируючі позиції, але знайти суперницю на початку спортивної кар'єри складно. Турнір проводиться серед юношей. Дівчинок у нас, к сожалению, в місті дуже мало займається вільною боротьбою. Поки знайшлися дві дівчинки, і в форматі матчової зустрічі ми вирішили провести цю зустрічу. Але і це не проблема, коли попереду велика мрія стати чемпіонкою Олімпійських ігор по боротьбі. Уже досвідчений спортсмен спортивного клубу «Крок» Дмитро. Боротьба боротьбою, але і друзі – це теж важливо, переконаний хлопчина. Там більше прийомів і можна знайти друзів дуже багато. Головне – наполегливо працювати. Багато тренувався і пахав. На переможців чекають кубки, але й для решти учасників теж призи знайшлися. Цього разу із подарунками зі змагань повертаються усі учасники.